Відра та мішки з наркотичними речовинами вилучили поліцейські під час обшуку в 38-річного жашківчанина. У своїй оселі під дерев'яними сходами він обладнав нішу, де ховав шість пластикових відер кожне об'ємом 10 літрів. Із подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на коноплі, та два мішки з листям. Відносно зловмисника відкрито кримінальне провадження вилучене направлено на експертизу. Чоловікові загрожує штраф у розмірі від 2 до 5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходу. Одів громадян або позбавлення волі терміном до трьох років.